вечір або Буенос Тардес, Буенос Ночес, як говорять в Аргентині. Найближчі два тижні ми чимало дізнаємось про цю країну. Адже саме там стартують юнацькі Олімпійські ігри. Менш ніж 5 годин залишилося чекати церемонії відкриття, що почнеться о 2-й ночі за Києвом, яку в прямому ефірі продемонструє ЮА Перший і прокоментує наш колега Сергій Цукіло. Ну а загалом ми готуємо для вас грандіозне свято юнацького спорту. Покажемо понад 130 годин телетрансляцій з 16-ї арени Олімпіади, які вже завтра почнуть приймати змагання. Найцікавіші події дня обов'язково обговорюватимемо у цій студії. Не залишимо поза увагою нічого, адже в Аргентині працює наша знімальна група. Дар'я Кузнєцова та Світлана Коваль вже встигли ознайомитись із Буенос-Айресом і дізнатись, як облаштувались українські спортсмени. Давайте подивимось ексклюзивний матеріал наших дівчат. Метушливий та врівноважений, сучасний та наближений до природи. Той, хто однаково палко танцює танго та грає у футбол. З тихими вулицями та найширшою площею планети. Все це про Буенос-Айрес. Здається, у цьому місті гармонійно співіснують абсолютно протилежні явища та люди. Тому сам Бог велів столиці Аргентини стати господаркою третіх юнацьких ігор, які поєднують у собі 32 види спорту та атлетів з 206 країн світу. Коротко, я дуже довольна. Ще пак, усіх жителів селища напередодні церемонії відкриття ігор організатори зібрали для ближчого знайомства та влаштували концерт на честь юних олімпійців. Окрім традиційних веселощів, цього разу придумали абсолютно новий спосіб, щоб атлети з різних країн краще спілкувалися один з одним. На акредитації кожного атлета чекала от така оригінальна флешка у вигляді лапки леопарда – символа ігор. Спортсмени постійно їх один до одного притуляють і загоряється світло. Ці штуки ти береш, ходиш, обмінюєшся з учасниками соревновань, потім можеш виграти приз, ну, хто більше назбирає друзів. І потім вставляєш цю флешечку таку в ноутбук, і там вся інформація, з ким ти обмінювався інформацією. Українці, звісно, найбільше обмінюються інформацією один з одним, адже живуть разом у номерах по 3-4 спортсмени, які представляють різні види спорту. Я живу з Катєю та з Настею та Марго, тенісістка, коротше кажучи, спортсменки. Ви вже роззнайомилися, якось здружилися? Розкажи, як ви спілкуєтесь? Спілкуємося ми дуже добре, ходимо разом, їмо, разом ходимо, вечором прогулюємося, ну, тобто, разом. Попри безліч знайомств і усілякі розваги, українці все ж не забувають фокусуватися на найголовнішому – змаганнях. Тренуємося, у нас ще кілька днів є до старту, але готуємося і зараз максимально треба показати все, що я можу. Це ти така зосереджена чи сумна, не можу зрозуміти? Ну ні, ми просто тренування, стараюся зосередитись. Кожен з наших 55 дітей за віком, але дорослих спортсменів за суттю, морально та фізично налаштовуються на найголовніше поки що змагання у житті. Цей стрес вагомо балансує думка про те, що за 12 тисяч кілометрів у рідній Україні у них вірять, за них вболівають та їх підтримують. Слава Україні! Ну і через 500 років після Колумба його слідами пішла юнацька Олімпіада. Вона відкрила для себе Америку. Вперше юнацькі Олімпійські ігри проводяться на американському континенті і вже встановлюють немислимі рекорди. Якщо хтось вважає, що це просто якісь розваги, ми їх розчаруємо. Все дуже серйозно. Юнацька Олімпіада – змагання, на які хочуть потрапити майже всі країни людства. І зрівнятися за кількістю учасників з юнацькою може тільки доросла літня Олімпіада. На іграх в Ріо 2 роки тому був встановлений рекорд – 206 країн-учасниць. Так ось, юнацька Олімпіада в сусідній Аргентині повторила цей рекорд. Ті ж 206 країн. А зимові Олімпіади за представництвом навіть і близько не лежали. Взимку, в лютому, в Кореї змагались лише 92 країни. Понад 4 тисячі учасників, 206 країн. Стільки будуть змагатись в Буенос-Айресі, яке ще
Яка ще подія може водночас зібрати таку армію атлетів з усіх континентів? 4 тисячі учасників, але наші погляди в першу чергу будуть спрямовані на 55 спортсменів, що представлятимуть Україну. Виступатимуть наші в 22 видах спорту і від кожного очікують вдалого виступу. Хто вони? Наші медальні надії? Дивіться далі у сюжеті. Їм не більше 18 років, але до них прикута велика увага. Вони – майбутнє українського спорту, і вони готові це довести на юнацькій олімпіаді. Медальні сподівання традиційно покладені на спортивну гімнастику. Зокрема, на 16-річного Назара Чепурного та 15-річну Анастасію Бачинську. Найближча зміна Олега Верняєва та Ігоря Радивілова. Саме так називають Чепурного. Де б не виступав черкаський спортсмен, він завжди в списку фаворитів. Так само, як і тернопільська гімнастка Бачинська. Готуватись до змагань в Буенос-Айресі їй допомагає іменитий тренер Олег Остапенко. Саме він свого часу привів до олімпійського золота Тетяну Лисенко та Лілію Подкопаєву. На відбіркових змаганнях до Буенос-Айреса Бачинська перемогла, показавши найкращий особистий результат. Та задирати голову зовсім не в стилі дівчини. Хочеться, дуже хочеться, щоб все було добре. Я не вважаю, щоб прям аж казати, все, я така молодець, все буде нормально, я все виграю. Ні, такого ніколи не буде. Недалеко від гімнастів і наші акробати. Серед медальних надій збірної України – дует Олександр Мадей, Дарина Плохотнюк. Дарина та Олександр в такому юному віці не мають собі рівних в Україні і серед дорослих пар. І зуміли пробитися на юнацьку олімпіаду, куди відібрали тільки 12 дуетів з усього світу. Так що вони вже еліта. І хоч тренери не вимагають від них золота Буенос-Айреса, ці двоє мріють лише про це. Також двоє спортсменок представлять Україну у велоспорті. Це Олександра Логвинюк та Ольга Кулинич. Остання – чемпіонка Європи з велотреку серед юніорів. А в Україні їй просто нема рівних в своїй віковій групі – ані в треку, ані на шосе. Ще один дует боксерський в особі Тараса Бондарчука та Максима Галінічева. Він літає наче метелик, але жалить не як бджола, а як змія. Максима ні з ким не сплутати. Він на рингу, мов змія, шипить на суперників. Максим – дворазовий чемпіон Європи серед молоді у вазі 56 кіло. Але навіть йому на зборах в Конча-Заспі нелегко. Адже тренування – це 1,5 години постійного руху, футболки мокрі, а тренер не дає навіть секунди перепочинку, бо його цікавлять лише золоті нагороди. Я казав, на п'єдесталі є одне місце. Перше. Кажу, от ви йдете додому, уставши, падає з вас навіть поверхи. Ну ти упав на четвертий, ти будеш спати там? Ні. А що, буду повсти, отак і тут повсти. Тому що пам'ятає чемпіонів. Про те, що вона буде займатися боротьбою, Оксана Чудик знала ще з дитинства. Адже прикладом для наслідування львів'янка обрала свою старшу сестру – Марію Статник, триразову олімпійську призерку, чемпіонку світу, яка з 2007 року виступає за Азербайджан. Оксана вже має купу нагород юніорського рівня. Сподівається поповнити цю скарбничку ще й медалькою з Аргентини. У свої 15 Софія Лискун на рівних змагалась зі старшими спортсменами. І не просто змагалась, а піднялась на п'єдестал дорослого чемпіонату Європи у Києві. Минув рік, Лискун виповнилось 16, і вона повернулася додому вже із золотом Європи, котре виборола в командній першості у парі з Олегом Колодієм. Її коронна дисципліна – вид для справжніх відчайдухів – 10-метрова вишка. Вона вже має чималий досвід, тож не дивно, що саме на Лискун покладаються високі надії на юнацьких олімпійських іграх. Та на Софію це абсолютно не тисне. Це не більше вимагання. Ну, я так читаю просто, а написали, молодці. Дніпрянку Ярославу Магучих без вагань можна назвати головною фавориткою юнацьких олімпійських ігор в стрибках у висоту. Європейська легкоатлетична асоціація нині визначає героїв 2018 року в конкурсі «Зірка, що сходить». І єдина, хто представляє світові стрибки у висоту – Ярослава Магучих. Вона нині стабільно стрибає за 190 сантиметрів. Для 17-річної дівчини це світовий рівень. Не дивно, що після Буенос-Айреса Магучих вже кортить потрапити на інший бік світу – до столиці Японії Токіо, де за два роки відбудуться дорослі олімпійські ігри. Віталій Похвала, який робив цей сюжет, зізнавався, що справді в цьому матеріалі не вистачає головного героя – легкоатлета Михайла Кохаля. Дуже ми хотіли поспілкуватись з нашим юним, але вже відомим на увесь світ метальником молота, але тренер дуже попросив його не відволікати від підготовки. І не дарма. На Михайла покладені не тільки великі сподівання, але й велика місія в Буенос-Айресі.
Саме Кохану доручили нести прапор України на церемонії відкриття ігор. Він справжня зірка нашої команди. У свої 17 Михайло є чинним чемпіоном Європи та світу, а також власником світового рекорду серед юніорів. Чи не злякався він прокляття прапороносця та як відреагував на почесну пропозицію? Про це в Буенос-Айресі наша кореспондент Дар'я Кузнєцова запитала самого Михайла. Я в прошлом году нес флаг, и я выиграл Олимпийский фестиваль, так что мне как бы не влияет оно на меня. Эмоции зашкаливают, потому что завтра я на Олимпийских играх, это же не просто, знаете, там чемпионат Европы, чемпионат мира, а именно Олимпийские игры, и я буду нести флаг, это вообще красота. Вот хотелось бы еще на взрослых Олимпийских играх понести флаг, тогда было все вообще идеально. Глядачам нагадаємо, на перших в історії літніх юнацьких іграх в Сінгапурі в 2010 році прапороносцем була тхеквондистка Юлія Міюц. А 4 роки тому на минулій Олімпіаді в Нанкіні з прапором в руках нашу збірну виводила шаблістка Аліна Комащук. Ну і сьогодні відбудеться тільки церемонія відкриття, ну а вже завтра о 15-й за київським часом понесеться. В Буенос-Айресі розпочнуться змагання і одним із перших стартує дебютант юнацьких олімпіад – баскетбол 3x3. Консервативні дорослі олімпіади ще не наважуються включити його до своєї програми, ну а от юнацькі більш легкі на підйом. Підіймати цей вид спорту на олімпіадах будуть і українці, які дотримуються однієї з головних ідей цих ігор – гендерною рівністю. На Олімпіаду пробилась як наша жіноча, так і чоловіча збірня. До Буенос-Айреса збірні України з баскетболу 3x3 відправилися писати історію. Вони – перші українці, котрі представлятимуть цей вид спорту на Олімпійських іграх. То, що перші, це взагалі це такі емоції. Якщо чесно, я ніколи в житті не був на Олімпійських іграх. І не факт, що ще побуваю. Тому дуже здорово, дуже хочеться і зрозуміти цю атмосферу. Україна – одна з 7 країн-учасниць, котра делегує на Олімпіаду і жіночу, і чоловічу збірні. Крім того, саме баскетбол 3x3 – єдиний командно-ігровий вид спорту, у якому наша країна буде представлена в Буенос-Айресі. Юлія Гутевич, Вероніка Космач, Анжеліка Ляшко та Анна Сугак. У такому складі в Аргентині виступатиме жіночий колектив. Місяць тому в угорському Дебрецені дівчата посіли 5-те місце на чемпіонаті Європи до 18 років. У чвертьфіналі вони поступилися срібним призеркам першості француженкам. І саме ця поразка мотивує команду на перемоги в Буенос-Айресі. Туди просто поїхати – це безсмисленно, а хочеться привезти медаль. Так як ми ще не виграли медаль на Європі, хоча могли. Зараз хочеться показати, що це була просто помилка. У хлопців на першості старого світу справи пішли дещо гірше. Їм не вдалося подолати груповий етап, і у підсумку вони задовільнилися 11-тим місцем. Тренер готує підопічних до того, що легкого життя не буде і в Аргентині. На Олімпійських іграх так в цілому слабких суперників не може бути, тому ми готуємося до кожного матчу, як до останнього. Завдання? Завдання – перемагати, звичайно. Ілля Заєць, Ігор Сергеєв, Олександр Сидорук та Віталій Шорсткий. Таку четвірку до Буенос-Айреса вирішив взяти головний тренер хлопців Володимир Журжій. Зважаючи на настрій капітана команди, він своїм партнерам перепочинку не дасть. Золото. Ми їдемо тільки за перемоги. Націлені побіждати. Це перший раз Олімпіада. Дуже хочеться виграти. Навіть без варіантів. Тільки за перемоги. Обидві команди розпочнуть історичний виступ на юнацьких Олімпійських іграх 8 жовтня. Хлопці – поєдинком проти Андори, дівчата – проти Венесуели. Для виходу до наступної стадії українці мають посісти перше чи друге місце у групі з 5 команд. А тепер до водних видів спорту. У плаванні Україну представлятимуть 4 спортсменів. 18-річний харків'янка Марина Колеснікова та киянка Юлія Стадник – і двоє хлопців – вихованців Дніпровського вищого училища фізичної культури. Одесит Ігор Трояновський та Денис Кесель із Кривого Рогу. Юнаки плистимуть 200 метрів батерфляя. Кеселю за 2 тижні виповниться 18, Трояновському – лише 16. А отже, у криворожанина із здобутків більше дворазовий чемпіон України на 200-метрівці батерфляєм та дворазовий бронзовий призер чемпіонату Європи серед юніорів. Бути кращим – це особисте кредо Дениса. І він наполегливо працював, аби вдало виступити в Аргентині. В день у мене виходить на тренування около 6 годин. 2 рази в день. Утром 3 години і вечором 3 години. Які це тренування? Утром час залу, 2 години вода, вечором так же саме. Я не знав, що я поїду. Було дуже багато сумнів, поїду я взагалі чи ні. І там були дуже великі.
Но когда мне все-таки это сказали, я очень обрадовался и как-то больше желания появилось туда ехать. А до этого тоже хотелось, но когда узнал, что поеду, то вообще сразу какая-то спичка загорелась. Ну і разом з командою плавців вирушив на ігри їхній легендарний тренер Костянтин Карташов. Адже саме він підготував на перші юнацькі ігри майбутнього чемпіона Андрія Говорова, а нині світового рекордсмена на 50-метрівці баттерфляєм. Фабрика «Зірок» під назвою «Карташов» продовжує свою роботу. І от тепер на цій фабриці новий випуск. Один з секретів успіху, за словами пана Костянтина, це психологія, яка у вихованців Дніпровського училища залізна. Кстати, Андрей постоянно, пока учился здесь, а учился он здесь долго, он постоянно ходил к психологу. Постоянно ходил к нашему психологу, ему было очень интересно, они общались, ну, общаясь, фамилия Ховар, поговорить. И как бы вот у него никогда не было под той парой, пока он учился здесь, у него психологические проблемы. Змагання із плавання в Буенос-Айресі розпочнуться вже завтра в день. Відбудуться попередні запливи. А от дзюдоїсти вже розіграють перші комплекти нагород. За кого вболівати українському глядачу і чого чекати від наших дзюдоїстів – дивіться далі. У списку їх досягнень підкорені п'єдестали світових та європейських змагань серед юніорів. За свою нетривалу, але вже успішну спортивну кар'єру Олег Вередиба і Анастасія Балабан стали топовими дзюдоїстами підростаючого покоління. Найбільшими досягненнями 17-річного Вередиби є дві бронзові нагороди. Перша – із Європейського юнацького олімпійського фестивалю, а друга – з юнацького чемпіонату Європи. Дніпрянин щиро вірить, що з Буенос-Айреса він теж повернеться не з пустим. Я надеюсь, что я сейчас в наилучшей своей форме, хочу полностью реализовать весь свой потенциал, то есть попытаюсь оправдать все надежды, которые на меня возлагают, может быть, ну и не подвести свою страну, свою родину. Анастасія Балабан у свої 15 одягла на шию чимало медалей. Головним успіхом одеситки є минулорічні бронза чемпіонату світу та срібло чемпіонату Європи серед юніорів. На Олимпийских играх собирается очень большое количество видов спорта. Это ну, как бы совсем другой уровень организации. Все соперники достаточно сложные, потому что отбор был очень сложный. И тот, кто выбрал себе эту лицензию, все будут грызть зубами за медали. Мандраж перед змаганнями є не лише у спортсменів, але й у тренерів. Для них це також найвідповідальніші старти в кар'єрі. Понятно, что я спортсменом стараюсь ничего не показывать, но, конечно же, волнение есть. Самое такие главные соревнования как тренера, так что, ну, будет тоже приятно набраться какого-то определенного опыта, потому что я же как тренер точно так же прогрессирую, как и спортсмены, мне тоже нельзя стоять на месте. В боротьбу за медалі юнацьких Олімпійських ігор Олег та Анастасія вступлять вже завтра. Фінали змагань ви зможете побачити на телеканалі UA1. Трансляція відбудеться в ніч з неділі на понеділок о 1:15. У цій програмі ми розказали про багатьох наших спортсменів і не дарма кажемо, що очікуємо від них медалей. Це не просто слова, це статистика, бо ж українці зазвичай вдало виступають на літніх юнацьких іграх. І саме на таких змаганнях запалюються нові зірки, які потім продовжують перемагати і на дорослому рівні. Підтвердження – далі в сюжеті. Як показує практика, виборювати медалі на літніх юнацьких Олімпійських іграх українцям легше, ніж змагатись у холодну пору. Маємо 57 нагород різного гатунку. По чим покладено у 2010 році? Саме тоді у Сингапурі відбулись перші літні ігри. Україну представляли 55 спортсменів у 18 видах спорту. 8 років тому свої імена в олімпійську історію назавжди вписали Андрій Говоров, який виборов одразу 2 золота у плаванні. А у гімнастиці 2 золоті медалі завоював тепер вже екс-українець Олег Степко. Дарина Зевіна тоді взагалі стала мультимедалісткою, завоювала і золото, і срібло, і бронзу. А володаркою першої медалі України на юнацьких іграх стала тхеквондистка Ірина Ромолданова. В Сингапурі вона взяла срібло. У загальному заліку наші спортсмени тоді стали четвертими, завоювавши 34 нагороди. К этим играм очень ответственно и хорошо работали. Я понимала, что это шанс мне стремиться к чему-то большему. И так получилось, что мы заняли второе место, стали призерами Олимпийских юношеских игр. Минуло 4 роки і на черзі китайський Нанкін. 58 спортсменів у 20 видах і 6 місце в медальному заліку. І тут компанія атлетів підібралась солідно. Завдяки нашим зіркам гімн України в Китаї лунав аж 7 разів. Золото здобували ті, хто і нині приносить медалі Україні.
Михайло Романчук у плаванні, Юлія Левченко у легкій атлетиці і Павло Коростельов у кульовій стрільбі. Коли я вийшла на спортивну арену, мені було страшно, мені були присутні страхи, але вони всі відійшли якось назад, тому що я бачила перед собою ціль і хотіла здобути золоту медаль. Тепер на українську збірну чекає аргентинський іспит. Сподіваємось, традицію буде збережено. І гімн України не раз лунатиме на аренах Буенос-Айреса. Ну а там, в Буенос-Айресі, знаходиться іще 2 тижні. Буде перебувати наш агент впливу на гарний настрій і на прекрасний такий позитивний настрій нашої збірної Дар'я Кузнєцова, яка завжди надихає наших спортсменів на звершення, бере гарні інтерв'ю. Мені підказують наші режисери, що вона з нами зараз на прямому зв'язку. Добрий вечір, Дашо, чи як в Аргентині правильно, мабуть, добрий день. Скажи, будь ласка, чи відчувається вже ажіотаж перед церемонією відкриття там, в Аргентині, з приводу юнацьких олімпійських ігор? Буенос Діас, як кажуть у нас в Аргентині зараз. Добрий день. Денисе, Яно, вітаю всю Україну. Так, ажіотаж сьогодні відчувається, мабуть, в першу чергу, тому що перекрито головну вулицю. Всі машини об'їжджають цю площу, де знаходиться обеліск, адже вперше в історії, я нагадую, в історії олімпійського руху, церемонія відкриття ігор буде у центрі столиці, а не на Олімпійському стадіоні. Тому дуже багато людей навколо цієї перекритої зони, але їх поки, звісно, сюди не пускають. Лише за акредитаціями можна потрапити, наблизитися до сцени і, власне, до обеліска, символа Буенос-Айреса. Дашо, привіт! Чи нема проблеми з комунікацією в Аргентині? Чи всі місцеві розуміють англійську? Знаю, що в тебе були із тим складнощі на останній зимовій олімпіаді. Довелося навіть трохи вчити корейську. Може, доведеться і в Буенос-Айресі тобі вчити мову Веласкеса та Далі? Ми потихеньку намагаємося опановувати іспанську, вона набагато легша, ніж корейська, але тут не розуміють англійську, переважна більшість. Так, волонтери, організатори, звісно, спілкуються англійською, і це дуже покращує життя усім. Я зараз скажу більше про медіагрупи, але у магазині, наприклад, придбати картки мобільного зв'язку або просто водичку, треба згадувати якісь іспанські слова, чи хоча б англійські, намагатися якось підробляти перед іспанським. Тобто ми тут в основному спілкуємося мовою жестів з місцевими жителями. Проте вони дуже емоційні, постійно хочуть допомогти, хоч і є складнощі у комунікації, власне, через те, що, на жаль, я не знаю іспанської мови. Потихенько вчимо. Так, так, Даша, ну ти от згадала про обеліск, я бачу, що він так височіє, бо вони за тобою. От я не можу пройти цю тему. От пам'ятаєш, по Олімпіаді в Ріо, що там центральний монумент – це статуя Христа, яку постійно прикрашали, підсвічували різними кольорами до свят. Так ось у вас там в Буенос-Айресі так само є центральний монумент висотою 67 метрів, називається обеліск, який постійно прикрашає, то оформлюють в вигляді олівця, то до дня боротьби зі снідом задягнуть на нього, вибачте, презерватив. І повідомлялося, що до юнацької олімпіади обеліск теж знову зазнає якихось перетворень. Так що там з обеліском, що знову його будуть виряджати, розкажи. Ну, дивись, Денисе, в принципі, організатори не відкривають секретів. Звісно, обіцяють дуже багато сюрпризів на церемонії відкриття, але нам дуже сильно фартило, можна так сказати. Ми живемо от там на сусідній вулиці, просто поруч із обеліском. Сьогодні ми до другої ночі слухали репетицію і трошки виглядали у вікно. Побачили, що на обеліску буде зворотній відлік до початку ігор. І якось він також буде там загорятися у символіці Олімпійських ігор. Також до нього зараз приладнали таку незрозумілу конструкцію. Можливо, там будуть виступати ще акробати, чи, можливо, виконують гімн, офіційний гімн «Vamos Juntas» юнацьких олімпійських ігор у Буенос-Айресі. До речі, його написали одні з авторів Диснею, тобто всі ми пам'ятаємо, були маленькими і дивилися диснеївські мультики, зараз композитори Диснею писали цей гімн. Дашенька, дякуємо тобі. Сподіваємось, що наступні включення будуть вже з нашими чемпіонами і призерами ігор.
Ну і справді до початку ігор залишаються лічені години, стає все більш гаряче не тільки від хвилювання, а перечуття історичного моменту, а від полум'я, що несеться на Буенос-Айрес. Республіку Аргентина накрив великий вогонь. Юнацькій естафеті олімпійського вогню, що прокотилася аргентинськими землями, могла позаздрити і доросла олімпіада. Стартувавши за традицією в Афінах, вогонь поїхав в мегатур Аргентиною. Побував в 17 містах країни, хоча чому 17, якщо це олімпіада 2018, мав подолати 14 тисяч кілометрів, але організатори заявили, що естафета викликала таке захоплення, що довелось збільшити маршрут ще на 6 тисяч і попрямувати навіть в далекі селища. Факел з вогнем, що тільки разом не робили. І катались на серфінгу, плавали на байдарці, літали на параплані, заскочили на найвищу вершину південної півкулі, гору Аконкагуа. Це майже 7 тисяч метрів над землею. Ось вона. Посиділи на монументі прапору в місті Росаріо, погуляли над комплексом водоспадів Ігуасу і навіть разом з головою МОК Томасом Бахом опинилися на краю світу в місті Ушуая, найпівденнішому на планеті, останній зупинці кораблів по дорозі в Антарктиду. Завдяки от естафеті вогню ми побачили запаморочливу, дивовижну країну Аргентина. Ну а за кілька годин побачимо сам вогонь у столиці Буенос-Айрес. Дякуємо, що провели цей час з нами. Обіцяємо, далі буде лише цікавіше. Ну і не пропустіть церемонію відкриття о 2-й ночі за Києвом. Завтра, 21-25, підсумок дня разом з нашими всіма колегами. Я сподіваюся, буде включення Дар'ї Кузнєцової в програмі «Олімпійська доба». За 2 години, власне, вона і настане. Ця нова «Олімпійська доба». На все добре. Гарного вечора і до зустрічі.